Пекельне літо, посуха, пожежі в екосистемах. Екологічні проблеми в умовах війни лише поглибилися. На цьому наголошують учасники форуму «Україна» на кліматичній конференції КОП-29, який пройшов у Києві. Про наслідки війни для української екології, про виклики майбутнього розпитаю Світлану Гринчук, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пані міністерко, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, як війна в Україні вплинула, зокрема, на стан Чорного моря? Які конкретні екологічні проблеми виникли через російську агресію? Так, насправді вплив, негативний вплив, навіть я би сказала, надзвичайно негативний вплив на довкілля під час війни відбувається постійно, кожного дня. Але сьогодні дійсно хотілося б поговорити про ситуацію з Чорним морем і про вплив саме на Чорне море, тому що майже 30 років тому, в 96-му році, саме про захист Чорного моря, тоді, коли ще до війни було далеко і ніхто про це не думав, домовилися міністри довкілля країн причорноморських, це і Болгарії, і Грузії, і Румунії, Російської Федерації, Туреччини і України. І на протязі цих 30 років дійсно діяла спеціальна комісія, яка з представників цих країн, які напрацьовували рішення для того, щоб покращити ситуацію з Чорним морем, для того, щоб реагувати на екологічні кризи, які виникають в зв'язку з різними причинами. Але зараз ми бачимо, що в нас одна з країн цього договору, одна з країн, яка мала би брати найбільшу участь в захисті саме Чорного моря, грубо порушує всі міжнародні права, грубо порушує всі конвенції, грубо порушує договір, який був укладений в 96-му році. І на сьогоднішній день Росія практично з перших днів війни, окупувавши частину нашої території, в тому числі і водні ресурси наші, і частину Чорного моря, проводячи там військові операції, запускаючи з території Чорного моря ракети в сторону української території, цим самим значно пошкоджуючи взагалі акваторію Чорного моря. І якщо говорити про збитки в грошовому еквіваленті, то вони, звичайно, дуже приблизні, тому що збитки довкіллю можна порахувати, там оцінюючи певні якісь практичні речі, але якщо оцінювати вплив на весь ланцюжок, потім який має відношення до акваторії Чорного моря, як ми зараз розраховуємо, і взагалі по іншим напрямкам, то він буде набагато більший в грошовому еквіваленті. Але вже зараз, за попередніми оцінками, збитки саме для Чорного моря через військові дії складають 345 мільйонів євро. І це, як я вже зазначала, дуже попереднє. А якщо говорити про втрати саме живих істот, біорізноманіття акваторії Чорного моря, то це, ну, на хвилиночку, 50 тисяч тварин. З них в основному дельфіни різних видів. Але ми змогли порахувати тільки тих осіб, тільки тих тварин, які знаходили трупи, які оцінювали за спеціальними методиками наших американських партнерів, але це теж дуже незначний відсоток. Насправді їх загинуло набагато більше. Бували випадки, коли дельфіни викидалися на берег, будучи ще живими, тобто ми можемо розуміти, що вони гинуть і від вибухів, гинуть і від шумового забруднення, від шумового впливу, гинуть від мінування, яке теж має місце в акваторії Чорного моря. Тому, звичайно, втрати колосальні. Ми продовжуємо спільно з іншими країнами, які входять до Чорноморської комісії, продовжуємо працювати над тим, щоб якось покращити цю ситуацію, але в умовах, коли Росія блокує будь-які рішення, от у нас на минулому тижні, 26 жовтня, було вже 40-е засідання комісії з захисту Чорного моря. Ми з партнерами, звичайно, активно працювали, але Росія блокує взагалі всю роботу, тому зараз ми розглядаємо різні варіанти того, як цю ситуацію вирішити, і, можливо, навіть щодо створення нової конвенції з новими учасниками, без країни, яка грубо порушує всі домовленості і блокує всю роботу. Скажіть, будь ласка, які заходи вживають для
збереження чи, можливо, каталогізації доказів екологічних злочинів Росії, ну, з метою, звісно, подальшого притягнення винних до відповідальності в міжнародних судах? Так, ну, в першу чергу, це моніторинг і дослідження на тій території, де ми можемо це зробити різними технологічними засобами. Це і наші наукові інститути постійно працюють, намагаючись контролювати і якість води, і стан морських екосистем, і як забруднювачі впливають, що відбувається з біорізноманіттям Чорного моря. Тут нам, звичайно, дуже допомагають наші партнери міжнародні. От якраз коли 2 тижні тому ми проводили в Хельсінкі конференцію в рамках формули миру президента Зеленського, пункт 8, якраз екологічна безпека, ми домовилися про те, що партнери ще більше посилять свою допомогу саме в покращенні моніторингу, в покращенні фіксації тих наслідків і тих руйнувань, яких зазнає українське довкілля від військових дій, для того, щоб якомога глибше задокументувати, висвітити і задокументувати ці злочини, які відбуваються. І, звичайно, ми співпрацюємо із країнами-партнерами по комісії Чорного моря і намагаємося хоча б на тій території, де в нас є доступ, працювати разом для того, щоб хоч якось покращувати ситуацію. Ну і, звичайно, здійснюємо зусилля теж, де це можливо, по збереженню і відновленню морських ссавців, риб, зариблюючи річки, які впадають близько до моря, для того, щоб хоч якось підтримувати і популяцію, в Чорному морі і в річках навколо, для того, щоб не допускати все-таки там загибелі і повного зникнення певних видів. Пані Світлана, дозвольте ще одне запитання, якщо можна коротко, у нас залишається дуже мало часу. От Україна зараз завершує підготовку до конференції ООН зі змін клімату. Вона відбудеться у Баку, так? І які екологічні проблеми планують обговорити? Що входить в пакет українських ініціатив для презентації на форумі? Ну, конференція такого масштабного міжнародного характеру буде своя адженда, свій порядок денний саме конференції, де будуть розглядатися, якби на цій конференції, саме на цій кліматичній конференції цього року, основним проблемним питанням, яке країни планують вирішити, це якраз досягти компромісу щодо побудови нового фінансового механізму, нового фінансового інструменту підтримки реалізації заходів у боротьбі зі зміною клімату. І я дуже сподіваюся, що країни все-таки дійдуть згоду і такий централізований глобальний механізм буде затверджений. Україна, звичайно, дуже розраховує, і ми будемо вести перемовини з нашими партнерами щодо доступу до кліматичних фінансів, до кліматичних фондів, тому що зараз нам дуже потрібна ця підтримка, особливо у відбудові нашої економіки і відбудові її вже більш зеленим, сталим шляхом, використовуючи нові низьковуглецеві технології, зелені технології, для того, щоб ми могли відновлювати і нашу енергетику, і інфраструктуру, і будівлі зруйновані, ну і, звичайно, довкілля. Пані міністр, пані Світлано, вітаю вас, вітаю і дякую вам теж за цю розмову, за ваш час, який ви нам приділили, і, звісно, за ту роботу, яку вам тепер доведеться робити від імені України. Це Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, була у нас на зв'язку. Дякую за можливості, гарного вам вечора. На все добре. Дякую.